Хаос про таке пише видання «Тексти». Як зауважують автори статті, наразі існує тільки один механізм подачі даних через ТЦК, а два інші є суто теоретичними. За даними Міністерства оборони, в Україні нині працює 178 ТЦК, і саме їм доведеться обслужити близько 8 мільйонів чоловіків, які лишаються в країні, якщо ЦНАПи і електронний кабінет не запрацюють так, як це прописано в законі. Крім того, держустанови припиняють роботу на час дії повітряної тривоги, до речі. Так, але повітряних тривог може бути багато. І ми знаємо, що електронний кабінет має запрацювати у червні. І отже, як робити, як діяти в цій ситуації, і які покарання можуть чекати на тих, хто не оновить свої дані. Про це будемо говорити з адвокатом Миколою Максимовим. Пане Миколо, доброго дня вам. Доброго дня. Хотіла вас поцікавитися, от насправді, яка схема, якщо людина, ми зараз не говоримо про тих, хто піде, спробує оновити так свої дані, тобто ми зараз говоримо про тих людей, які зумисне не будуть оновлювати свої дані, не з'являться до ЦСК, будуть ігнорувати електронний кабінет. Які покарання на таких людей, яка схема буде застосована до таких людей? Так, я хотів би ще повідомити, що крім двох способів, про які всі зараз говорять, так, це черги до територіальних центрів комплектування і відповідні електронні кабінети, закон також передбачає можливість оновлення відповідних персональних даних через центри надання адміністративних послуг. Але ця можливість, вона також знаходиться на стадії планування і розробки. І планується, що десь до середини травня громадяни також можуть звертатися до центрів надання адміністративних послуг і оновлювати свої персональні дані через такі центри. Важливо пам'ятати, що дається 60 днів для всіх військовозобов'язаних, які не приписані до військових частин, з моменту оголошення нового наказу президента про мобілізацію і затвердження такого наказу Верховною Радою України. Якщо інформація про відповідного військовозобов'язаного є у територіальному центрі комплектування, але людина не оновила свої персональні дані, то застосовується наступний вид відповідальності. Керівник територіального центру комплектування звертається до відповідного районного підрозділу поліції, який оголошує таку людину в розшук, і її починають шукати. Звичайно, таких людей може бути дуже багато. Це і десятки, і сотні тисяч. І тому складно говорити про якийсь, знаєте, серйозний розшук там з прослушкою, з пошуком людини. Але, скоріше за все, це буде у форматі, що або відповідний дільничий офіцер, або патрульна поліція здійснять декілька виїздів за відомим місцем проживання такої особи, яка не оновила персональні дані. І у разі, якщо людину неможливо знайти, неможливо затримати, то, відповідно, територіальний центр комплектування отримує від поліції відповідь, що людину не знайшли. І в такому випадку територіальний центр комплектування ще раз направляє письмову вимогу військовозобов'язаному, який не оновив персональні дані. А після цього йде звернення до суду для того, щоб обмежити право на керування транспортним засобом. І, звичайно, адміністративна відповідальність у вигляді відповідного грошового штрафу. Але важливо пам'ятати, що, звичайно, така людина, яка не оновить персональні дані, вона буде перебувати у розшуку органів Національної поліції і на відповідних блокпостах або перевірка документів. Правоохоронці мають право скласти протокол про адміністративне затримання особи і доставлення до територіального центру комплектування. Я зараз хочу запитати, яка сума штрафу? І якщо людина не сплатила цей штраф, її, наприклад, затримали під час перевірки документів, вона має сплатити і штраф, правильно ж? Звичайно, максимальна сума штрафу – це до 25 тисяч гривень. Складається відповідний протокол про адміністративне правопорушення. Якщо людина добровільно не сплачує такий штраф, то інформація передається до органів виконавчої служби, яка вже може арештовувати банківські картки,
накладати арешт на рухоме або нерухоме майно такої особи ухилянта. Тому, звичайно, якщо штраф не буде сплачений, то крім того, що особа буде розшукуватися, потенційно обмежать її право на керування транспортним засобом. Але плюс є негативні наслідки також від виконавчої служби, про які я вже сказав. Як будуть інформувати про те, що на людину накладено штраф? Як довідатися, ну, допустимо, що дійшло до такого моменту, що на людину наклали штраф? Як його знайти? І чи можна, наприклад, не сплатити і не з'явитися в ТЦК? Даруйте за запитання, але ну, всі нюанси зараз намагаюся розглянути. Це буде складно, розумієте, людина дізнається про те, що накладено було штраф, скоріше все, за все через застосунок Дія. Тобто майже кожен громадянин користується, буде отримане відповідне повідомлення, але не сплатити штраф і не з'явитися до територіального центру комплектування, це буде значити, що людина буде продовжувати знаходитися у розшуку, обмежено право на керування, і виконавча служба через несплату штрафу ще додатково накладе арешт на банківські рахунки і на майно такої особи. Тому, звичайно, персональні дані краще оновити, надати цю інформацію, тому що наслідки досить серйозні можуть бути. Пане Миколо, а якщо я чула такий варіант, що деякі чоловіки масово почали там видаляти застосунок Дія, чи можуть після того, коли накладений штраф, так заблокувати, знайти через картку банківську, так і заблокувати цю суму на банківській картці? Так, звичайно, це буде просто значити одне. Те, що видалена дія, це не врятує людину від несплати штрафу або від того, що людина не буде перебувати у розшуку. Це свідчить про те, що людина просто оперативно не отримає інформацію про те, що є такий штраф. Але через певний проміжок часу, я думаю, це буде декілька місяців, це не дні, не тижні, але через декілька місяців людина отримає від банківської установи інформацію про те, що заблоковані банківські картки. І таким чином, розв'язуючи цю цепочку, людина звернеться до банку і дізнається, що є накладений штраф. Пане Миколо, чи буде створена якась база, так, ухилянтів-порушників мобілізаційного закону? Хто буде її вести? І в мене ще запитання стосовно банківської картки, так? Це ж фактично правоохоронці мають отримати доступ до всіх банківських, до банківської таємниці, чи як? Щодо реєстру таких осіб, я хочу сказати, що навіть на сьогоднішній час і в минулому році діяв порядок, що якщо людина не з'являється за повісткою, то все одно застосовується процедура звернення до відділів поліції, щоб цю особу шукали. І людина потрапляє у, якщо можна так сказати, базу ухилянтів. Так, це система Оберіг, це система Армор, якою користуються правоохоронці. Тобто ця людина помічена як така, що перебуває у розшуку. Щодо банківських рахунків, я хочу сказати, що діє трошки по-іншому, тому що задача територіального центру комплектування – прийняти відповідний штраф і направити документи до виконавчої служби. І виконавча служба, вона має повне право перевіряти банківську інформацію боржників, інформацію про рухоме або нерухоме майно. Тобто повністю доступ до таких даних і систем буде мати саме виконавча служба, яка й буде накладати обтяження. Пане Миколо, запитую глядачі, на який термін вилучатимуть права в ухилянтів? Ось таке від глядачів. Це в законі передбачено, що це тимчасова міра, але до моменту, поки особа не виконає вимогу територіального центру комплектування, з'явитися і оновити персональні дані, буде діяти таке обмеження. Тобто, фактично, до моменту виконання військових обов'язків. Ще одне запитання. Якщо я стою на обліку, нічого в житті не змінював, навіщо оновлювати, не оновлюване? Тут це питання можна розділити на дві частини. Так, є особи, які колись зверталися до територіальних центрів комплектування 15, 16, 19 роки, або особи, які вже після початку повномасштабного вторгнення на територію України зверталися до ТЦК і оновлювали свої персональні дані, отримували нові військово-облікові документи. І тут є різниця. Ті особи, які
до 2022-го, колись зверталися, вони повинні з'явитися до ТЦК, пройти медичну комісію і отримати новий військово-обліковий документ, який відповідає новому законодавству військового часу. Ті, хто після 22 лютого 2024 року вже були у ТЦК, і ТЦК мають відповідну інформацію про таких військовозобов'язаних, то закон передбачає, що такі люди повинні просто повторно надати інформацію про актуальне місце проживання. Не проходити повторно медичну комісію або отримувати новий військово-обліковий документ, а просто підтвердити місце свого проживання. Тобто на сьогоднішній день, яка мета і ціль таких законодавчих змін – це отримати повну інформацію про кількість, якість, якщо можна так сказати, військовозобов'язаних, де вони перебувають, можливо, вони оформили ВПО десь, можливо, вони мешкають за адресою місця реєстрації, але загальна мета – це повністю розуміти, хто де знаходиться і який мобілізаційний ресурс і потенціал у нас є. Якщо в минулому році обновляли дані, нічого не змінилось, треба заново оновлювати дані, запитання від глядача. Дуже багато запитань. Так, закон не передбачає винятки. Всі повинні оновити. Просто та людина, яка вже оновлювала персональні дані, це можна зробити у спрощений порядок. Так, якщо запрацює електронний кабінет, людина просто оновить інформацію щодо місця перебування, або через центр надання адміністративних послуг. Ті, хто не оновлювали, і знову ж таки, я повторюся, є необхідність медичну комісію пройти, отримати новий військово-обліковий документ, то ці особи зобов'язані з'явитися саме до територіального центру комплектування. Дивіться, логічне запитання від деяких глядачів, що є проблема за 2 місяці, і порахували навіть наші колеги, що за 2 місяці може так статися, що майже 2 мільйони військовозобов'язаних можуть не прийти і не змогти оновити, ну, в силу того, що не працює той же ж електронний кабінет поки що, так? І з НАПами теж поки що не завпущено. Як довести людині, що вона не ухилянт, що вона намагалась, ну, людина працює, логічно, вона може прийти, вона не може стояти цілими днями для того, щоб оновити дані. Як діяти в цій ситуації, довести, що я, наприклад, не погана людина, я приходила, ну от не складається в мене прийти оновити ці дані. Як? Для цього, мабуть, оптимальним варіантом буде у письмовій формі звернутися до територіального центру комплектування за місцем свого проживання. Лист, проста письмова форма, нічого посвідчувати не треба. Необхідно вказати, що декілька разів приходили до ТЦК, величезні черги, не встигаємо, не можемо попасти, але я такий-то, такий-то, така-то дата народження, таке-то місце проживання. Я хочу оновити свої персональні дані, але через технічні складнощі не можу це зробити. І я думаю, що в даному випадку людину не будуть шукати, не будуть обмежувати право на керування транспортним засобом. Якщо ще й залишить така людина свої контакти у письмовій формі, то просто коли черги зменшаться, то відповідно такій людині або зателефонують і запропонують з'явитися до територіального центру комплектування, або зв'яжуться у якийсь інший спосіб. Звичайно, тут не може бути вини особи, якщо в неї немає об'єктивної можливості, технічної можливості з'явитися. Почули. Спасибі величезне, пане Миколо, за включення. Глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був адвокат Микола Максимов. І обговорювали ми, що ж чекає після того, якщо воно не вдасться, наприклад, бо зумисно людина не оновить свої дані, не з'явиться до ТЦК. І от яка схема покарання буде задіяна, про це обговорювали з нашим адвокатом.